це проєкт «Моя суперродина», де яскраві українські сім'ї змагаються за звання найкращої та приз 25 тисяч гривень. Цього тижня учасниці вже встигли побувати в родині Ірини та Мауріціо, де дізналися подробиці життя італійсько-української родини. Я не знаю італійського, а тато не знає українського. О, а як ви комунікуєте? Він мене почти не розуміє. Цей зв'язок між татом та сином, його взагалі нема, тому що вони не розуміють. Відвідали родину рестораторів та з'ясували, що ховається за фасадом ідеальної родини. Хто зазвичай сварить? Ну, нам батьки сказали не казати. Це те, що так Тая намагалася приховати, вона показала в усій красі. Сьогодні гості зануряться в атмосферу життя TikTok-зірок. Мене звати Анастасія Арбузова. Моя родина – це я і моя донька Маша. Я мати-одиначка, і я виховую нову українську зірку. Всім привіт! Я Марія Арбузова. Мені 11 років. Я відома співачка та блогерка. Найкращі подружки, зривні як бульбашки. Мене знає пів України. Її знає вся Україна. Мені подобається, коли мене знімають, коли знають мої пісні, коли зі мною фотографуються. Блогерство – це велика робота. Графік на сьогодні. 10:30 – це конкурсна зйомка реклами, організація фан-зустрічі, бартер-суші-зйомка, ресторан зустрічі з продюсером. Ну, до комендантської маємо встигнути. Ми знімаємо рекламу. Ефект радості включила. Всім привіт, друзі! Дивіться, яку ми з Машею... Давай ще раз перепишемо. В нас з Машою дуже близькі стосунки. Ми майже завжди з нею разом. Ми ходимо до косметолога, ми ходимо на манікюр, ми ходимо на шопінг. Ми суперродина, тому що я, мати-одиначка, змогла самотужки зробити зі своєї дитини зірку. Учасницям кортить швидше дізнатися, яке воно життя зіркової родини. Так, ну що, дівчатка, куди це ми йдемо з вами? Щось поки що не зрозуміло. Дивись, який салон. Думаємо, о, зараз нам будуть робити процедури. О, привіт, привіт! Привіт, дівчата. Зустрічає нас звізда, цицьки на викаті. Декольте, оце аж одусюди, все на показ. Штани висходились тут на животику. Знайомтесь. Це моя донька Маша. Привіт! О, привіт, Машуня, привіт! Їй 11 років. Така собі дівчинка, досить симпатична, приємна. І вона дуже відома тік-ток-блогерка, співачка. І сьогодні в неї фан-зустріч, а ми до неї готуємось. Я хочу вас запросити провести з нами разом цей день і побачити будні зіркового життя. Чесно, дуже цікаво, ну як взагалі 11-річна дитина стягує цю всю популярність. А що це тобі роблять? Прям реально макіяж? Да. Що прям і тональний крем наносять? Да. Реально дитині наносили тоналку, хайлайтер, консилер, пудра. Ну це ж дитяча шкіра, вона просто задихається. А от ти часто такий мейк наносиш? Коли я йду на фан-зустрічі, кудись йду в ресторан. Коли мені наносять макіяж, я стаю дорослішою, яскравою. В такому віці всі дівчатка дуже тягнуться до косметики. І це нормально, коли дівчатка підфарбовують собі губки, але там реально був кілограм штукатурки. Ми займаємося кліпи, робимо фотосесії, тобто макіяж для неї – це норма. Це не може бути систематично. Ну, нафарбували і нафарбували. Зараз така косметика є, що не така пігментована, вона якісна. А в школу теж так ходиш? В школу я крашу вії. Вії фарбуєш? Да. Реально, в школу? Да. Ну, подобається дитині фарбувати вії. Ну, розумієте, чим більше ти забороняєш щось, тим вони ще більше роблять. В який ти клас ходиш? Шостий клас.
Сьогодні це тоналка, завтра це гіалуронова кислота, післязавтра ін'єкції ботоксу. Ну, в такому віці насправді мама повинна навчити дитину доглядати за шкірою, а не приховувати якісь там малюсінькі недоліки. А ногті, які в тебе красиві. Боже, це що, гель? Так. Да. Я ще роблю наращування. Наращування? У мене були ось такі ногти. О, Боже. Настя. Це реально твоя рука? Ну, я чесно думала, що це фотошоп. Нарощені. Я перепрошую, а як оце з цими нігтями, ну, в туалет сходити? Ну, перші дні мені було складно, а зараз, коли я роблю, мені вже не складно. Дітям до 14 років нарощення робити однозначно не можна, тому що ногтєва пластина буде пошкоджуватись і буде виростати неприродньої форми. Ми декілька разів робили, все в неї нормально з нігтєвою пластиною. Настя, навіщо так часто змінювати дитині образ? Для того, щоб знімати контент, для того, щоб бути цікавою для своїх підписників. Якщо ти сіра мишка, то тебе ніхто не буде дивитися. Дітям дуже подобається дивитися, як Маша фарбується, і в нас дуже гарні перегляди. Я правильно зрозуміла, то Машин блог – це не просто там для розваг, він монетизований. Маша з цього заробляє. Так, дівчата, дійсно. Вона використовує свою донечку, готова десь навіть там ризикувати здоров'ям дитини в якійсь мірі, щоб заробляти більше грошей. Маша, взагалі, ну, дитина встигає вчитися, ходити в школу, виконувати уроки, тому що це дуже велике навантаження, 6 клас. Ми можемо все поєднувати. Зараз в мене добра успіваємость. Я можу потім вам показати свій щоденник. Я думаю, так, раз це зірка, ну, напевно, вона знає англійську мову. І мені все ж таки хотілося почути, чи ти розмовляєш англійською. Скажи, там, наприклад, я живу в Україні, мені стільки там років. Маші просто був ерор. Щас, каком я живу, як? I live в Дніпро. Скільки років? How old are you? 11. I'm 11. I'm 11. Я так не знаю. I'm 11 years old. Ну, саму базу першого класу, не знати, як тебе звати, скільки тобі років. Ну, а все чому? Тому що Насті байдуже. Ну, я насправді теж англійську не знаю, і це мій дискомфорт. Я, як зросла людина, кажу, що треба було в дитинці вчити англійську мову. Так, ну, з англійською мовою ми все зрозуміли. Давайте спитаємо про якісь такі більш звичні предмети. Що таке підмет? Я не в школі, тому я не буду відповідати на ці питання. Я вчуся в школі, і мені цього достатньо. Чому я маю відповідати на питання, якщо я не в школі? Ну, пусть перевіряють своїх дітей. Господи, я би в своєму дитинстві так комусь відповіла, то мені, напевно, би відповідь ляща дали. Ну, зрозуміло, що Маша не відповідала, тому що вона взагалі нічого не знає. Ну, вона не хотіла позоритися. Це дуже просте, насправді, питання. З якого предмету це слово, підмет? З математики. Вона не те, що не знала, що таке підмет, вона не змогла зрозуміти, з якого це навіть предмету. Ну, вона трішки затупила просто і все. Перенервувала. Толку, що ти відмінниця, це не дає гарантії, що в майбутньому ти будеш успішною людиною. Ну, коли її підписники побачать, що їхній кумир не такий вже і розумний, як здається, що буде захватами? Якщо ти знаєш такі базові речі, то від моєї дитини. Моя дитина заробляє більше за місяць, ніж ти за рік. Добре? Як ти присутності своєї дитини принижуєш чужу посторонню дорослу жінку? Виключаєш дитину, щоб вона дивилась на всіх людей звисока. Щоб вона не була такою ніщебродкою, як ти. Наприклад, я заробляю на блозі. От в мене є 14-й айфон, в мене є ноутбук, є Apple Watch. Для мене це був показник того, що вони людей оцінюють виключно по грошах. Я не почала би її принижувати, щоб вона не ставила дурні питання. От ти будеш дружити з кимось, хто, ну, не має там багато грошей в кишені? Я з цією людиною не познайомлюсь, я її не побачу. Ну, а де я її побачу? Я в школі не знайомлюсь, окрім свого класу, ні з ким.
дитина буде просто бачити людей, то, знаєш, як купюри. Якщо ти не купюра, ти нищеброд. Я говорю дитині, що гроші – це дійсно важливо. Тому що гроші допомагають в існуванні. Дівчина, жінка має бути самостійна і має сама заробляти. Звісно, жінка повинна бути фінансово незалежною, але не в 11 років. Так, дівчата, щось ми вже тут заговорилися. Нас з Машею вже чекають на фан-зустрічі, тому поїхали туди. Вау! І тут... Та-да-да-дам! Собі. Боже мій! Зустрічає нас оце такий довгий, білий. Дівчата, ми поїдемо на лімузині. Ну, я думаю, що вони ніколи в ньому не катались. Я каталась на лімузині, чесно вам скажу, там на весіллі, на дівич-вечорі. Я розумію, що це дорого. Дорого багато, Настя. Мені вже хотілося швидше в нього сісти і подивитися, що там внутрі. Я ж ніколи не була. Ну, як вам, дівчата? Просто все так блистіло, було куча огоньків, шампанське Настя відкривала. Ну, мені сподобалось, було круто. Ну, їдеш ти в якомусь катафалку. Мені незручно, некомфортно, душно. Маша, як тобі? Круто. Клас? Да. Клас. Да. Маша, тобі подобається знімати рекламу? Да. А яку рекламу зазвичай ти знімаєш? Їжу, салони краси. По бартеру я знімала одяг, обув, розпаковку рюкзаків, косметика. А чи бувало таке, що тобі приходило щось на рекламу і тобі реально тупо не подобається, ти не хочеш це знімати? Да. Це є робота. Вона має розуміти, що ми живемо за цей рахунок. Якщо ти не будеш знімати сторіс, тебе не будуть запрошувати або присилати товар на рекламу. Поясни мені, будь ласка, в чому ви такі популярні і де ви такі зірки? У нас є сторінка в інстаграмі моя і мамина. В мене 161 тисяча підписників, в тітоці 1 мільйон 400 тисяч підписників. Ого, нічого собі, які ви популярність. 1 мільйон підписників – це багато. Але чому ці люди на них підписані, мені зовсім не зрозуміло. Як ви стали такі популярні? Ми з мамою співачки. Я зараз призупинила свою діяльність. Було прийнято рішення, що я буду вкладати саме в Машу. Ми з мамою багато співали пісень в машині, і після цього мені сподобалося співати. Скільки в тебе є пісень? В мене є 2 пісні, але на фан-зустрічі я буду ще одну свою пісню презентувати, нову. В неї є 3 пісні. Ясно. Хтось з вас навчався в музичній школі, або, можливо, Маша? Ні. В мене в цей момент челюсть просто відпала. Всі класні, успішні співачки, вони мають музичну освіту. Ну, в принципі, у вас зараз є можливість відвідувати музичну школу? Зараз переїдемо до Києва, почнемо ходити. Якщо ти побачила в своїй дитині талант, то його треба розвивати. Треба відвідувати вокал, музичну школу, а не просто купити якусь пісню, зняти кліп і все, твоя дитина співачка. Настя, хто вирішив, що твоя дитина вміє співати і співачка? У мене є слух. Я можу визначити, вміє моя дитина співати чи не вміє. Я вважаю, що вона гарно співає. Я взагалі вважаю, що в мене гарна і талановита дитина. Я хочу, щоб вона була медійною. Я хочу, щоб вона була популярною. Скільки тоді коштує записати одну пісню в студії? Пісня «Бульбашки» нам обійшлася в 2 тисячі доларів. Пісня «Буде мозаїками» нам обійшлася плюс-мінус теж в 2 тисячі доларів. Це досить дорого. Скажи, а ви знімаєте якісь кліпи? В мене є 2 кліпи. Я на кліпи не шкодую грошей. Бюджет одного кліпу, ну, в середньому 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів? Тобто ти маєш можливість витрачати тисячі доларів на 3 пісні, але при цьому ти не маєш часу і коштів вчити дитину музичної грамотності? Якщо вкладати кошти, кожна може стати Машею Арбузовою. Всіх відомих майже співачок зробили їх батьки. Який дохід привносить ваше блогерство? Ми з Машею заробляємо в середньому від 3 до 6 тисяч доларів на місяць. Ну, оскільки працюють вони двоє, і мама працює, і дитина працює, так як в них ділиться бюджет?
я вирішую, як ми їми розпоряджаємось, тому що дуже багато коштів треба вкладати в музику. Частину коштів ми витрачаємо, звісно, на свій побут. Скажи мені, а яку частинку ось отримає саме Маша? Ну, Маша заробляє бартером. Ну, костюм коштує грошей, техніка коштує грошей. Якщо порахувати суму бартеру, то це в середньому в місяць виходить на 1000-2000 доларів. Ну, тобто виходить, що вони разом працюють, заробляють, але при цьому дитина навіть поняття не має, ну, який ж той дохід. Вона що, в чомусь обділена? Ми їй хату купили. Скільки у Маші кишенькових грошей? Просто коли виходжу гуляти, я в неї прошу суму на карту, щоб вона мені скинула, і я йду її трачу. Яка це може бути сума? Це може бути 500 гривень, може бути 700 гривень. І що, так можеш піти і 700 гривень потратити? Так. А ще зараз 700 гривень? Наприклад, я недавно купила іграшку за 3000 собаку на пульті керування. І я так ходжу, вона танцює, ну, мені подобається. Дітей треба вчити фінансової грамотності. Ти їй дала на місяць 1000 гривень? Вона сама думає, чи хочу це витратити, чи не хочу. Тобто дитина вчиться самостійно приймати рішення, куди вона потратить, чи вона хоче зекономити. Ну, Маша моя не обділена нічим. Я просто контролюю її витрати, і я знаю, на що вона витрачає. Вона може купити 10 непотрібних їй помад, потім їх загубити. Вона каже, я хочу піти на атракціон. Я кажу, да ти вчора каталась, ми вчора 1000 спустили. Ну, тобто я її обмежую для того, щоб вона не витрачала кошти на вітер. В соцмережах було реально багато відео, де Маша плаче, щось там не хоче робити, так трохи на неї сваришся. Ну, я напередодні подивилася сторінку в інстаграмі, погортала, і є кілька відео, де дитина просто плаче слізьми, а її продовжують знімати. Це хайп. Я не знала таких слів. Хайп – це випадок, який привертає увагу. Ми його створюємо, і за рахунок цього увага прикута до нашого блогу. Ми один час хайпували тупо на всьому. Фарбуємо волосся – хайпуємо. Пишемо пісню – хайпуємо. Знімаємо кліп – хайпуємо. З кимось сваримось – хайпуємо. Для того, щоб тримати аудиторію, треба іноді хайпувати, щоб їм було цікаво. Можемо знімати різні відео, там, де я плачу. Відео піднімається в топах і набирає мільйонні перегляди. Тобто хайп вам приносить гроші, правильно? Приносить перегляди, ну, і тим самим монетизує блог. Ну, тобто я розумію, що її емоції, її дитини, ну, на другому місці, їй важливіше контент. В той момент я для себе зрозуміла, що Настя точно не любляча мама, а просто як продюсер своєї дитини. Добрий день. Добрий день. Привіт, ми вас вже зачекались, там вже чекають, я не знаю. Так, я знаю. Реально, ми приїхали в чорний хід в торговому центрі. Нас представник торгового центру, охоронець, нас зустрічали, заводили. А де ваші фанати, дівчата? Щас будуть. Вон они! Привет! Шли, дійсно, ці фанати бігли по боках, і я зрозуміла, що це, ну, життя як дорослої зірки. Усім привіт! Як ваші справи? Яку пісню ви хочете, щоб я заспівала? Настя свою дитину розхвалювала як могла, я очікувала побачити якийсь мега-талант. І! Я популярний френдлі, всі мої відео в тренді, і щось новеньке в сторіс. Я чесно кажу, що це, тому що неї реально є фанати. Їй дуже хлопали, її пісні знають на пам'ять. Я вважаю, що я дуже гарно співаю. Коли я співаю, я відчуваю себе зіркою. Вона була абсолютно задоволена собою. Я зразу зрозуміла, що це фанера. В неї навіть губи в слова не попадали. Мама стояла під сценою, це все знімала на відео. Мені навіть в якийсь момент здалося, що Насті відчувається, що це її фанати, що це її концерт.
вже голова болить і думаю, що все, зараз підемо їсти, я не знаю. Ні. Виявилося, що у нас попереду ще кілька годин на фотосесія з фанатами. Маша Арбузова! Маша Арбузова! Маша Арбузова! Це досить важко. Звичайно, дитина втомилася. Це в неї болить голова. Що ти реально втомилася вже все? Слухай, ну я тобі скажу, так бігати від фанатів я теж би втомилася. Для Маші це все дуже важко. Навіть дорослій людині було б важко, а це всього-навсього дитина. Ну, взагалі, дівчинка молодець, класний концерт, все, виступила. Але, знаєш, вона коли виходила, така, боже, мене вже голова болить, я вже втомилася. Це реально так досить виснажливо. Бути зіркою – це важко, дитина ти чи дорослий. Вона каже, що вона втомилася, вона каже, що в неї болить голова. І що, мені зупинить зйомку чи що? Ну, ти неустойку платити будеш. Всі втомлюються. І так як фан-зустрічі не кожного дня, тому, в принципі, ну, один день можна потерпіти, так. Слухайте, це робота, і Маша теж розуміє, що це робота. Для кожної мами це дуже важливо, щоб її дитина була успішною. Для кожної мами важливо, щоб її дитина була щасливою. Слухайте, кожна дитина потребує маминого слова, маминої уваги. І Маша не виняток, тому що вона дитина, вона звичайна дитина. Ну, в нас не такі стосунки, щоб ми це робили на людях. Ну, ми не обіймаємось на людях і ми не цілуємося на людях. Я трішечки жорстка. Ми просто не побачили тебе як маму, ми побачили тебе як продюсер. Ну, тому що це робота. 11 років заставляти дитину працювати – це дуже рано. Працювати вона встигне, а от дитинство вже не повернеш ніколи. У мене нема багатих батьків, у мене нема чоловіка, який би мені побудував будинок або відкрив 3 ресторани. Мені доводиться робити все самостійно, і вона розуміє, що мені треба допомагати. Слухай, до чого ви до***ли? Давайте вже, ну, будемо міняти тему, тому що, ну, мене вже нудить від ваших запитань, ну, серйозно. Вона не хотіла з нами розмовляти. Ми закінчили цю розмову. Настя, ну, окрім зірковості, ви ще щось покажете нам? Як живе ваша родина? Маша зараз тут лишається на фан-зустрічі з менеджером і охоронцем. А ми вже з вами можемо їхати, вона під'їде пізніше. Дівчата, проходьте до мене в гості. Я вас запрошую. Ну, красиво, красиво так. Прикольно. Справді тут живуть зірки. Звичайна квартира, світленькі стіни. Я, якщо чесно, розчарувалася. Це не моя квартира. А чия? В смислі? Я живу тут у друзів. Тобто? Неочікувано. Я живу в цій квартирі місяць. Я вже думала, що сьогодні мене нічим не здивують, а виявляється, що таки можна. Місяць тому я купила квартиру в Києві, і наразі я роблю там ремонт. А ти за кошти тут живеш, чи ти живеш тут безкоштовно? Ні, я живу тут безкоштовно. Тебе що, немає коштів зняти квартиру? Нащо мені витрачати ці кошти, якщо я можу за ці кошти купити нові двері, покласти плитку? Ремонт ми такий, окей, покажи нам, ну, фото, відео, щоб ми могли оцінити. Отак от я її купила. А де ось все це лакшері? Я думала, що Настіна квартира хоча б в новострої. Та квартира в Хрущовці для зірки, ну, це таке ще досягнення. А скільки коштувала квартира? Квартира коштувала в районі 50 тисяч, плюс кошти на ремонт по кінцівці вийде в 80 тисяч доларів. Нічого собі, це блогерство може на хату собі заробити? Треба вивчити це питання. Може і собі блогером стати. А як заробляє собі на життя сама Лейла? 3 рази на тиждень у мене по 7, по 8 тренувань. 8 тренувань в день? Так. Я не розумію взагалі, чого вона тримається цією роботою. Я тренуюся не тільки для того, щоб заробити кошти. Я скинула 80 кілограмів. 80 кілограмів? Дивіться вже завтра. Маша наразі тимчасово проживає в Дніпрі зі своїм татом. А я живу в Києві для того, щоб контролювати ремонт. А ти чому не живеш з її татом? Ну, так склалися обставини, що ми 5 років тому розвелись. Так, чому ви розійшлись? Ну,
насправді все дуже просто. Я відкрила свій бізнес, і перших там півроку він взагалі нічого не приносив, тобто я працювала в нуль. Згодом я почала працювати, я почала навчатися, і я почала досить непогано заробляти. А він, на жаль, як був на одному місці, так і лишився. І я зрозуміла, що мені з цим чоловіком не легше. Можливо, на той час того чоловіка важкий період, і може треба його підтримувати, а не гнати, як оту собаку. Ну, я думаю, що не вона розійшлася з чоловіком, а чоловік з нею розійшовся, це однозначно, тому що витерпіти Настю, то треба мати ще ту силу волі. Ні, чоловік, якщо я собі можу дозволити все сама. Я сама можу орендувати квартиру, я сама можу купити собі машину. Нащо він мені треба? Як хто? Як прибиральниця в хаті? Ну, тобто в неї все зводилось до грошей. Якась меркантильна. Для мене чоловік має забезпечувати родину. Я не хочу бути в своїй родині чоловіком. Мені легше бути тоді самою. Скільки було Маші, як ви розійшлися? Маша йшла в перший клас, і ми розлучились. Їй було 6 чи 7 років. І як вона це пережила? Ну, звичайно, як і всі діти, їй не сподобалось, що батьки розійшлися, але ми нормально сіли, нормально пояснили, що це життя. То скільки це тебе виходить в розлученні? 5 років. А за цей період часу в тебе були інші стосунки? Так, в мене були інші стосунки, але, на жаль, не склалося. Чому? Чоловіки, яких я зустрічаю, вони не перспективні. Тобто вони виконують чисто роль як якогось обслуговуючого персоналу. Посилки забрати, відвести мене кудись. Ну, типа, ну розумієте, я це все можу і сама робити. Той був неперспективний, той мало заробляв, а той просто був як раб, мені ото все носив. Я в жодних стосунках не почула про почуття. Такої необхідності в чоловіках я не бачу. Якщо я захочу ще дітей, я піду в лікарню і зроблю собі ще дітей, ще й по бартеру. І ще яких я захочу, хлопчиків чи дівчинку. Чи в неї зовсім дах поїхав? Ну, як можна взагалі таке говорити? Це заради чого? Заради хейту чи заради хайпу? Як можна народити дітей по бартеру? Чоловік після розлучення створив сім'ю? В нього є жінка і ще двоє дітей. В нього в житті абсолютно нічого не змінилося. Як жив він на тій зйомній квартирі, він так і живе. Як їздив він на той машині, він так і живе. Насправді ми зрозуміли, що це у Насті нічого не змінилося, а в нього змінилося. В нього є сім'я, в нього народились ще дітки. Деякі жінки не здатні жити, наприклад, в сім'ї. Ніколи до тебе не спуститься з неба щаслива сім'я. Щаслива сім'я – це робота. Почекай, а коли вона у тата, вона знімає там охоплення, цей контент? Вона там живе просто. Вона закидає той 14-й айфон. І я їй дзвоню, кажу, Маша, слухай, ну вийди вже в сторіс, ну йдеш в школу, їдеш в машині, там, танцюєш тік-ток з однокласницями, будь ласка, познімай що-небудь. А вона так розслабляється зі своїм татом, що її взагалі нічого не заставиш. Просто звичайне дитяче життя. Так, там вона живе просто звичайне життя. Чи казала тобі колись твоя Маша, що мама, я хочу жити з татом, мені там краще, мені більше подобається? Колись вона мені таке казала, але їй вистачало на день, на два. У мене з нею чітка розмова. Якщо ти нічого не хочеш, я тебе відправлю до тата і сиди там, нічого не роби. Маша дуже дорога дитина, вона вже звикла, що вона може собі все дозволити. Ну, коли вона живе зі мною, ми живемо дуже яскраве життя, ми подорожуємо, ми ходимо в круті ресторани, ми знімаємося з дуже відомими людьми. А тато не може їй дозволити всього цього. Вона повертається в звичайну квартиру. Однокімнатну, де живе там 5 чоловік, з ковром на стіні. Я вважаю, що треба проявити повагу і якусь вдячність йому, бо це батько твоєї дитини. Настя, що у вас є такого в родині? Чим ти можеш похвалитись? Пішли, дівчата, в мій гардероб, я вам зараз все покажу. Це була моя улюблена частина. Я вже хочу побачити оці Гуччі, Луї Вітон і так далі справжньої зірочки. Я знала, що ви прийдете до мене в гості, тому я попросила Машу привезти з собою декілька речей. А як вона приїхала сюди? На поїзді. Сама? Сама. З шубами? З коробками, так, з речами. Блін, ти що, прикалуєшся? Дитину цигани могли вкрасти. Ай, Боже, мій Боже. Як 11-річна дитина буде мало того, що їхати сама в потязі, та ще й волочити шуби?
для маминих понтів. Так, в мене самостійна дитина. В чому проблема? Є, що якщо ваші не самостійні, або у вас якісь забубони в голові, то це ваші проблеми. Якби я їхала з Києва до Дніпра, а потім поверталася би назад, мені би бензин вийшов на 8 тисяч гривень. А так білет коштував 350. Рівень безвідповідальності цієї мами для мене просто нижче плінтуса. Твоя дитина працює тобі, як воно там називається, кур'єром. Перевізником, кур'єром, і возить тобі твої шуби. Так, на горбу. Тобто це на нормально? На горбу, я ще раз кажу, на горбу, почули? Голос не повишай, бо я не твоя Маша, щоб ти на мене оце версканила з матом. У моєму оточенні таких наглих, невихованих людей їх просто немає. Не люблю тупих людей і не люблю їм пояснювати все по 10 тобто разів. Тобто ми всі троє тупі, троє тупі, одна ти розумна. Знаєте, то кажуть нас на Буковині, чия би корова не мичала, а твоя би мовчала. Коротше, що там в тебе, давай показуй. Це можна, я тебе не буду показувати. Слухай, ти в мене шафі вирилась. Яка найдорожча твоя шуба? Дуже хочеться тебе побачити в цій шубі. В мене всі дорогі шуби, я купляю лише якісне хутро. Найдорожча – це біла норка з соболем. Вона коштувала 2500 доларів. Ну, це моя, до речі, найулюбленіша. В ній дуже комфортно їздити в машині. Вона коштувала 1700 доларів. Для норкової шуби це не дуже висока ціна. Та це можна купити на 7-му кілометрі. Я розбираюся в норки. Сама маю шубу і знаю, що канадська норка не може стільки коштувати. Це Китай. Ви взагалі знаєте, скільки коштує така шуба? Це реально дорога шуба. Жодної з них я не побачила шуби такого рівня. Я дуже люблю всякі такі штучки, стразики. Ось мені сподобався такий светр. У нас в Вінниці на базарі в кожному лотку такий тренд продається. Слухай, ти схожа на сутіньоршу. Слухай, ну і що? Для мене то лахмотя. Я в такому рожевому светрику максимум можу його одягнути, коли в будинку ще немає отоплення. Просто, щоб обігрітися. Я в них светра за 10 тисяч гривень не побачила. Хай йдуть, якщо їм щось не подобається. А мені подобається. Це якісне турецьке виробництво. Louis Vuitton made by Turkish guys. Так а що, бренди якісь є, бо я щось не бачу. Раніше в мене було багато брендового взуття, але в мене виросла нога на один розмір. Це як? Я серйозно. І все моє взуття, яке в мене було до цього, я просто пороздавала подругам. Таке буває. Відмазка, знаєте, на троєчку, я б сказала. В мене є брендові сумки. Це Marc Jacobs, це класика Marc Jacobs. Це вже Marc Jacobs трішки подорожче. Така сумка коштує 700 доларів. Там реально ніяких таких брендів не було. Там кілька пар трішки дорожчого сегменту сумок. І це все. Я не бачу, що це оригінал. У мене є паспорти на ці сумки. Покажи паспорт. Треба піти пошукати. Він є. Давай. В цьому питання. Лейла. Ти опускаєш всіх вокруг і хочеш здаватися кращою, а ні, тебе не виходить. Коли я почну заробляти на Louis Vuitton, якщо вони це мали на увазі за бренди, тоді буду собі дозволяти купляти. А так зараз я вкладаюсь в свою дитину і в свою кар'єру. Настя, я так розумію, що найдорожча річ на тобі – це те, що на нас дивиться. Розкажи нам про свої цицьки. До речі, зуби в мене коштують дорожче. Мене не цікавлять твої зуби, мене цікавлять, скільки стоять оті твої цицьки. Ці гроди плюс-мінус вийшли мені десь в 1500 доларів. Я колись виграла гроди в Інстаграм. Мене аж перекосило. Я не очікувала відповідь почути, що груди я просто виграла. Участвувала в конкурсі, виграла конкурс і поїхала робити гроди. Що треба було робити? Цікаво. Виграти цицьки в Інстаграмі нормальна людина навіть не піде на такий розіграш. Треба було підписатися на хірурга, поставити лайки, тобто прийняти участь в конкурсі, і рандомно він обирав переможницю. І це була я. Поїздка за кордон, проживання за кордоном, анестезія, палата. Мені вийшло десь в районі 1500 доларів. А так операція мені була зроблена безкоштовно. А взагалі такі груди коштують десь в районі 7-10 тисяч доларів. Показуєш власним прикладом, що нічого тут такого нема, все можна перерізати, переробити. А я вважаю, що все ж таки люди мають любити себе такими, як вони є. Я вкладала гроші в зуби. Я десь підрахувала, що мої зуби вийшли 4,5-5 тисяч доларів.
Це коштує стільки, це коштує стільки. Ми не питаємо тебе. Мені байдуже, скільки коштують твої зуби. Дівчата, зараз Маша вже повернеться з фан-зустрічі. Мені насправді хотілося дізнатися, чи вдома ця дитина залишається з цією зіркою. Чи це просто прийде додому, не знаю, там зніме одяг, носочки, щось там візьме, якісь ляльки і буде гратись. Привіт ще раз. Привіт. Маш, ми дізналися, що ти живеш з татом. Розкажи, як так вийшло? Я жила в папи, довго, все своє життя. Тобто ти більше життя прожила з татом? І з'ясувалося, що Маша все своє життя живе з татом, а не з мамою. До війни я жила з татом, а зараз я живу там тимчасово, поки в мами йде ремонт у квартирі. Настя брехуха, тому що вона нам розказувала, що донька живе з нею, а з батьком вона знаходиться тільки якийсь короткий період. Насправді все навпаки. Тобто твій дім все ж таки у папи? Можна вважати так. Я вважаю, що все ж таки діти, особливо донечка, повинна жити біля мами. Розкажи, як ви час разом проводите? Кожен вечір ми виходимо гуляти. Можемо просто на площадці погуляти в парк, можемо поїхати в кафе. Мені з татом добре. Він мене забирає зі школи, там разом гуляємо. Ми там їздимо к друзям. А оцей момент, коли він розповідав про тата, я побачила дитину. Не зірку, не блогера. Мама сказала, що коли ти знаходишся з татом, ти не хочеш знімати сторіс. Чому так? Тому що в мене немає часу, я хочу провести його з татом. А як тато до цього відноситься, до того блогерства? Він мені говорить, молодець, зірочка наша, ти багато зможеш, ти майбутня звезда. Ось. А тато підтримує, так? Так. У мене склалося враження, що ти, коли знаходишся з татом, ти просто насолоджуєшся тим, що тато поруч. То дякуючи Богу, що в цій дитині є той тато, який дає їй можливість прожити це справжнє дитинство. До речі, ти можеш розповісти приспів своєї пісні, яку ти сьогодні презентувала? Я закохалась, хуліган, на-на-на-на-на-на, не знаю, що скаже мама, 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 мама. Така, досить доросла, я б сказала. Хулігани подобаються тобі? Так. Тобі є хлопець? Ще зараз? Так. О, господи, а раніше був? Так. В мене було багато хлопців, В сенсі багато. Зараз почитаємо. Шість хлопців десь. Ого. Цілувалась? Так. Да. Ага. Тільки в щочку. І рано ще говорити про особисте життя. Напевно, мама нікого не одобрила з них, так? А вона про них не знає. А я не розповідала. Ми там зустрічалися два дні, місяць зустрічалися. Мало того, що в неї було вже шість хлопців, та ще й мама про це нічого не знає. Напевно, тут проблема не в дитині, а в мамі. Я хочу тобі побажати все ж таки приділити трошки більше уваги навчанню. Я навчаюся добре. Можу показати щоденник. Ні, не треба, ми тобі віримо. Я тобі хочу побажати, щоб все ж таки ви вдвох мали можливість більше проводити часу без соціальних мереж. Добре, але це ваша думка. Я думаю, не прислухаюся до цієї думки. Я не збираюся це слухати, що ви мені тут бажаєте. Це було чесно то саме, що дитина нас послала. Машулька, хіба ж я погано тобі щось побажала? Дуже дивно, якщо ти так реагуєш. Я не хочу цю думку сприймати для себе. Після розмови з донечки було дуже багато питань до мене. Дівчата, я вас вже зачекалась. Дякую. Замовила спеціально для таких почесних гостей, як ви, суші. Ціна кожної коробки суші – 3200 гривень. Слухай, ми хіба питали тебе за ціну? Окей. Я щось не розумію, як за пару хвилин людина з злої Мігери може стати суперпривітною хазяйкою свого дому. Настя, ти назвала нас всіх тупими. Я так і рахую. Нема чого ставити тупі запитання. На тупі запитання я відповідаю так, як я вважаю. Цілий день в родині Арбузових для мене це вже було too much. Я дуже стомилась.
Твоя дитина сказала, що вона все життя живе з татом, а іноді з мамою. Ну, це і це неправда. Ну, тобто твоя дитина що, обманювала нас? Маша! Ти казала, що ти живеш постійно з татом, а іноді з мамою? Я сказала, що я проводжу однаково час з тобою і з папою. Який ти однаковий час з своїм татом проводиш, якщо ти з ним не живеш? Живу. Чого ти кричиш на неї? Вона тебе боїться. І що? Слухай, вона провинилась. Я зрозуміла, чому дитина могла так сказати. Тому що тато весь час максимально приділяє дитині. А їй здається, що вона з татом весь час. Ти її просиш і заставляєш знімати сторіс. Це її хобі. Ти її заставляєш. Заставила непонятно що. Рай прибрати, я не розумію. Телефон взяти, 14-й айфон і сказати декілька слів? Це що, якесь щось вона зробила чи що? Те, що зараз є в Маші, це мої дитячі мрії. Мої батьки одружились, мамі було 16, вона мене народила в 16 років, батьку 28. Вони пожили 4 роки і розійшлись, тому що були 90-ті, шахтарям не давали зарплату, ну і вони розійшлись. Матір почала будувати свою сім'ю, а батько свою. І вони мене кинули на бабусю. А потім моя мама знайшла чоловіка. Він дуже швидко розбагатів. А я періодично жила з матір'ю. І це були просто роки моєї каторги. Мені попався, ну, не дуже хороший відчим. Коли вона заплакала, я побачила, що, Боже, в цій людині є якась душа. Коли він напивався, він міг мене побити. Причому жорстко. Сталася така неприємна історія. Мені було 17 років. Він прийшов п'яний з якоїсь гульки. Мама жила в Києві. І він прийшов у 5-й ранку і побив мене. Дуже сильно. Він мене бив кулаками по голові. Я вибігла на вулицю. В мене були такі гематоми. І я дзвоню мамі і кажу: слухай, він мене побив. Ну, мені боляче, я не знаю, що робити. А вона, знаєш, що мені відповіла? Слухайте, розбирайтесь самі. І не повірила мені. Це було на постійній основі. Він міг прийти п'яний, і він міг мене побити. І кожен раз, коли я жалілась матері, вона казала: ну, значить, сама винувата. Ну, значить, так вийшло. Ой, взагалі, не чіпайте мене. І я не знала, що мені робити. Я сиділа під під'їздом, плакала. І я пішла в поліцію і написала заяву про те, що він мене побив. Зняла побої. Але мати мені не повірила і цей раз. І так завжди. А потім він відніс ментам пару тисяч доларів і справу закрив. Мама завжди ставала на сторону відчима, тому що він мільйонер. Великий будинок, вони собі ні в чому не відмовляють. В них двоє прекрасних діточок. А ось на Насті можна було зірватися, Настю можна було побити, плюнути, витерти об неї ноги. Ні, моя мати мене не любила. Ніколи. Мене вдягали завжди в якусь ну, з ринку, знаєте, хоча гроші були. Про моє здоров'я ніхто не піклувався. Тобто, ну, дитина, в якої немає ні зору, ні зубів. Тобто, ну, чого тебе не водили до лікаря? Питається, гроші ж є. Всім було все рівно. Я би просто хотіла народитися в іншої мами. І все. На жаль. Єдине, хто мене любила, це була моя бабуся, царство їй небесне. І коли я народила дитину, в мене ніхто не підтримав, окрім моєї бабусі. Коли вона померла, в мене стався нервовий зрив. Дуже сильний. Ну, я побачила маленьку страждаючу дівчинку, яку болить, яка плаче.
Це складна історія життєва. Я не чекала, що Настя відкриється і розкаже нам свою історію з дитинства. Ви спілкуєтесь зараз з мамою і її родиною? На жаль, ні. І я більше не хочу з ними спілкуватися. Моя мама зараз з родиною живе за кордоном. Я побачила, що вона повторює поведінку своєї мами. Їй мама не дала любові колись. Ну, і вона реально не додає цієї любові своїй дитині. Чи вмієш ти демонструвати цю любов? Ну, часом так, але в більшості випадків я дуже жорстка, тому мені дуже складно якось себе перебороти. Це виховання. Мені дуже важко проявляти свої почуття саме тому, що ось мене так виховали. Я психічно травмована людина, травмована цим відчимом, цією матір'ю. Це не виправдання її поведінці. Ця історія не може бути забута, доки ти її не пропрацював. Легче всього просто бути ображеною. Аніж попрацювати з собою, своїми образами, вона вибрала шлях ненависті. Ти зараз, сьогодні маєш можливість стати трішки м'якшою, послабити цю свою броню. Ну, тому що в тебе також є душа, в тебе є, ну, доброта всередині. Щоб ти більш проявляла материнську турботу і любов до своєї дитини. Ти заслуговуєш любові, ти заслуговуєш великої любові. Просто так, за те, що ти є така, як є. Навіть своєю металевою броньою. Я щиро вірю, що обов'язково знайдеться така людина, яка полюбить тебе. Ти обов'язково будеш ще щаслива, ну, не прив'язуючись до фінансів. І в наступних сторіс ми побачимо щасливу Арбузову, усміхнену. Закохану і ту, яку люблять. Дівчата, це наш мерч. Це я і Маша. До речі, це дуже з якісних матеріалів зроблено. Настя! Час дізнатися, чи допоможуть подарунки покращити оцінки конкуренток. За добробут родині Арбузових я ставлю 2 бали. Те, що вона купила квартиру, те, що вона там має бабки, це, звісно, добре. Але не на дитині треба їх заробляти. Категорії гостинність родині Насті і Маші я ставлю 1. Гостинності не було взагалі ніякої. Слово через слово нас обзивали Нас посилали, нас обзивали ніщебродами. В категорії стосунки родині Арбузових Маші і Насті я ставлю 3. Чесно, мені хотілося поставити навіть 2, але все ж таки вона, ну, багато робить для того, щоб дати щось більше своїй дитині, ніж те, що дали вони. 3 – це хороша оцінка для цієї сім'ї. Дивіться за тиждень. Учасники у родині, яка дотримується правильного харчування. Я люблю їсти цвітну капусту і брокколі. Та бідна та дитина. Вона має їсти цю воду з брокколі. Я не хочу, щоб моя дитина була товстою. Якщо твоя дитина набере 2 кілограми. Так, за великі 20 кроїв вокруг стадіона. Бідна твоя дитина, господи. Вона трішки з'їхала з глузду. Та напружений фінал тижня. Те, що твоя дитина не вихована, це ми зрозуміли. Моя не вихована, твоя психопатка. Ти що, хочеш по морді дістати чи що? І мордували. Послухай мене, ти можеш мені теж сказати, що моя дитина не вихована. Ти мені тут не вставай, я тобі серйозно кажу. Час буде драка, треба рознімати. Не пропустіть!